Відсьогодні «Укрзалізниця» відновила пасажирське сполучення з Миколаєвом. Від початку Великої війни до міста перестали курсувати пасажирські потяги, та завдяки деокупації Херсона працівники «Укрзалізниці» змогли налагодити сполучення між Києвом і Миколаєвом. Сьогодні до Миколаєва прибув перший потяг з абсолютно новими вагонами. Та в найближчих планах «Укрзалізниці» поновити маршрут і до Херсона. Сьома ранку. Вже понад 8 місяців залізничний вокзал, пошкоджений ворожими обстрілами, порожній. Та сьогодні, вперше від початку Великої війни, сюди прибув пасажирський потяг з сполученням Київ-Миколаїв. Прямим маршрутом, тепло, чисто, все подобається, хайно, ну якось без жодних запитань. Я дуже доволі. Богдан Стадник, начальник поїзду, показує нам нові вагони, випущені всього 5 днів тому. Це є символічним, тому що на деокупованій території вирішили пускати найновіші, найсучасніші вагони, а також поїзди, які будуть обладнані вагонами для перевезення маломобільної групи населення. Дивіться, нові рундуки, які дозволяють більш зручніше розмістити багаж. Просто під'їжджає на колесах туди чемодан. Волонтерка Катерина також одна з 30 перших пасажирів, хто приїхав до Миколаєва цим потягом. Дівчина розповідає, ця подорож для неї дуже символічна. Я дуже рада, що я стала першою пасажиркою цього потягу, тому що для мене це як маленька перемога. Для мене взагалі «Укрзалізниця» це є символом цієї війни. Я вважаю, що вони великі молодці, що зробили такий прорив. Потяг новий, українського виробництва, дуже комфортно в ньому їхати. Цей потяг курсуватиме через день по парних числах зі столиці і по непарних з Миколаєва. Якщо зросте попит серед пасажирів, «Укрзалізниці» обіцяють зробити його щоденним. Відновлення пасажирського сполучення з Миколаєвом стало можливим саме завдяки деокупації Херсону. Ми відновлюємо сполучення до Миколаєва, як тільки наші війська посунули російські війська з правого берега України. І це робить місто безпечним для пасажирських поїздів. У планах «Укрзалізниці» якнайшвидше відновити залізничне сполучення зі звільненим Херсоном. Зараз фахівці долають наслідки від прильотів ворожих снарядів. Ми на дільниці Миколаїв-Херсон маємо 58 місць ушкоджень рейок. За минулу добу ми відновили 17 місць. Нині тривають роботи з налагодження логістики, аби деокупований регіон зміг якнайшвидше отримати вкрай необхідну допомогу. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факт ICTV. Єдині новини.